Стеля в кімнаті падає просто в прямому ефірі. Стрім зробили студенти Дніпровської політехніки. За один вечір відео розлетілося соцмережами та сайтами новин. Проблема побутова. У першому гуртожитку вишу прорвало трубу опалення. У фрагменті видно, що скрізь стелю вода спочатку просочується, потім фонтанує, а далі перекриття геть руйнується. Сталося це в кімнаті Максима. Він тут живе 4 місяці, як евакуйований з гуртожитку номер 2. Та будівля просіла 5 жовтня і відтоді законсервована. З такого співпадіння студент жартує. Каже, головне, що особисті речі не постраждали і всі люди цілі. Ну, ми лежали в кімнаті і почав потолок протікати. Ну, ми поставляли там тазики, щоб вода текла в них. Потім ще сильніше почала текти вода. Ми обрали кровать, ну, це з часом почало ще більше. Ну, води там, по-моєму, немного було, ну, не сильно полилось, але упало добре. Ну, ми одразу спустились, коли почалася вся історія, ми спустились на перший етаж к коменданту і сказали, що у нас протікає потолок. В адміністрації вишу повідомляють, наслідки аварії вже ліквідують, труби опалення замінюють. Теплопостачання довелося припинити, але до вечора планують відновити. Реакція наших служб була практично миттєва, здійснено були певне реагування, перекрили воду, а студенти самі відреагували грамотно та професійно. На сьогодні все ця ситуація відновлюється. За тією інформацією, станом на поточний момент, студенти не пошкодили власне майно, а також меблі, рухоме майно університету. Тому за потреби компенсацію ми будемо робити, але на сьогодні, на поточний момент, такої потреби немає. На час ремонту приміщення студентів переселили до іншої кімнати. Ремонт обіцяють закінчити за півтора тижні. Стас Коновалов, Андрій Сергієв, новини 9 каналу.